так сталося, що я собі йшов і думав, що одні з таких найдорожчих мені книжок, які вийшли в дорослій серії у видавництві моєму, це є чеські письменники. Це є Гашек, улюблений з дитинства, Грабал, роман якого я обслуговував короля, колись мене зачарував ще давніше. Я прочитав у російському перекладі, і моя мрія видавати дорослу серію, можливо, була так само підштовхувана тим, щоб видати Грабала, цей роман, щоб він був українською мовою. Якби мене запитали визначити 10 романів 20-го століття, то, очевидно, ці два романи я би обов'язково сюди вписав. І ось у блискучому, одному з найкращих світових європейських квартетів, у квартеті великих чеських романістів 20-го століття, Гашека, Чапека, Грабала, Кундере. Я не знаю, з кого почати. Мені здається, що Швейк у цьому квартеті блискучому, Гашек, він би, як на мене, міг грати це альт, мені відчувається, хоча з контрабасними такими, звичайно, це можливо і контрабас. Грабал, це віртуоз страшний, він може бути як від першої скрипки до контрабаса, і віолончель, і ці його глибокі віолончельні роздумування такі аж до спазмів.